Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Так, передвиборча парламентська кампанія взяла старт в день інавгурації Володимира Зеленського – 20 травня. А потім були довгі дні очікування рішення Конституційного суду – виборам бути чи не бути. І тільки за місяць до дня голосування, 21 червня, стало зрозуміло – все ж бути. 3 тижні виборчої кампанії – це рекорд для України. Саме спонтанність та стислі терміни і стали основними чинниками того, що Україна побачила нетипову картину парламентських перегонів, кажуть політтехнологи. Запит на нові обличчя призвів до небувалого числа кандидатів-мажоритарників – 3084. З них 1680 – самовисуванці, а 1404 – це представники різних політичних сил. Це при тому, що кількість зареєстрованих кандидатів від 22 партій, які йтимуть на вибори – 2730 осіб. Ми бачимо, що во время проведения мажоритарных кампаний партийные рейтинги практически перекладываются на рейтинги кандидатов и, в общем-то, соответствуют им, ну, если не на 100%, то процентов там на 90-95. Это говорит о том, что, наверное, сменились тренды, сменились векторы общественного восприятия политиков. Журналіст Олександр Разумний відпрацював десятки виборів. Ці, каже, відрізняються від усіх попередніх. Менше бруду, більше розповідей про особисте спілкування кандидатів у народні депутати з людьми. Так званий феномен Зеленського основну масу кандидатів підштовхнув до технології «Я ваш, я з народу». Якщо раніше кампанії просчитувались, договарювались там за полгода, зараз все йде на імпровізації. В основному вона диктується із Києва, здесь це спускається все на місцевих функціонерів, які, в принципі, не завжди готовы поддержать эту кампанию своих партийных выдвиженцев. Основна порція бруду вилилася в соціальні мережі, кажуть експерти. І в останній тиждень кампанії. Це стосується як кандидатів, які йдуть по одномандатним виборчим округам, так і політичних сил. Медіаспеціалісти пояснюють це відсутністю правил гри та безвідповідальністю. Приблизно такими ж принципами керувалися кандидати-мажоритарники, вибудовуючи свої агітаційні кампанії. Близько 80% друкованої продукції в зелених кольорах. Всі борються зі старою владою. Правоохоронцями були зафіксовані випадки розповсюдження листівок із чорним піаром. У нас надійшло 381 повідомлення про порушення виборчого процесу. З цих 381 повідомлення, у нас відкриті кримінальні справи 15, а також складені адміністративні матеріали 84. Багато кандидатів, вони фактично мімікрують щодо кандидата від партії з найбільшим рейтингом. Ми бачимо з вами засилля клонів, якого ще не було, і клонів конкретно, де вказується їх та чи інша приналежність до Зе-команди. Такого теж ніколи не було. Копіювання повністю слоганів, дизайну всіх там листівок, бордів. Україні потрібні не нові обличчя, а осмислені, впевнений діючий народний депутат Андрій Денисенко. На ці перевибори йде лише як виборець. Впевнений, що ця Верховна Рада обирається ненадовго. Ця Верховна Рада протримається рівно стільки, скільки протримається президент Зеленський. Вони взаємопов'язані, вони сіамські близнюки. Ця Верховна Рада і її більшість не існує поза рейтингом і адміністративними можливостями самого пана Зеленського. Відповідно, я відводжу їм не більше, ніж 1,5 роки. Для мене абсолютно неприйнятна та суспільна атмосфера, в яких відбуваються ці вибори, і ті правила гри, за якими вони проходять. Вже наступного разу Верховну Раду будемо обирати за оновленим виборчим кодексом, без мажоритарки та за партійними відкритими списками. Набере чинність кодекс у грудні 2023 року. За словами спікера Верховної Ради Андрія Парубія, укладаючи терміни введення в дію змін, депутати передбачили будь-який розвиток подій. У нас вказано 2 аспекти, коли вступлять у дію зміни до Виборчого кодексу – з наступних чергових виборів або з 1 грудня 2023 року. Голова Верховної Ради 8-го скликання Андрій Парубій. Незалежно від ваших політичних вподобань і рейтингів ваших фаворитів, незалежно від того, за якою системою обираємо, пам'ятайте, ваш голос важливий для країни. Тому сьогодні прийдіть на свою виборчу дільницю і проголосуйте. До 8-ї вечора ще є час. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».